Вітаю в прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Альона Матвієва. Півмільйона за нерозмитнений автомобіль. Сьогодні відбулося судове засідання у справі Світлани Зайцевої. Жінці подарував нерозмитнену автівку брат. Після привезення машини в Україну вона майже одразу зламалася і вже 10 місяців не на ходу. Тому поїхати і розмитнити її жінка просто не має змоги. За недотримання митних платежів їй виписали штраф розміром у півмільйона гривень. Світлана виховує сина-інваліда, тому погасити такий штраф теж не може. Сьогодні відбулося перше засідання цієї справи, але крапку не поставили і перенесли його на 17 травня. Підтримати жінку до суду приїхали десятки представників всеукраїнської громадської організації. Всех выслушали. Аргументация таможенная, что человек должен был отказаться от данного автомобиля в пользу государства. Раз он не мог его вывести в срок, если у него нет денег на ремонт, откажись в пользу государства. Нельзя на человека вешать такие штрафы только за то, что его автомобиль поломан и он не может выехать в данный конкретный момент с территории Украины. Такие штрафы применять нельзя. Знайомство з перспективою. Дипломати декількох країн зустрілися з очільниками Запоріжжя. Головна мета – знайомство з економічним, культурним та туристичним потенціалом нашого міста. Тож, про що говорили та чи будуть в Запоріжжі нові проекти, розкаже Дар'я Купліченко. Відкриваючи зустріч, міський голова Володимир Буряк підкреслив – Запоріжжя – багатонаціональне місто, яке співпрацює з різними країнами. Навіть у важкі часи Запоріжжя розвивається. Будуються нові об'єкти, залучаються інвестиції. Одне з серйозних досягнень – зведення нового пасажирського терміналу у Запорізькому аеропорті. До того ж, у планах – будівництво нової злітньої смуги. Сьогодні вже є восприйняття того, скільки обійдеться в Запоріжжі будущее нова взльотно-посадочна полоса. Не закрывая старую взлетно-посадочную полосу, это где-то около со всеми коммуникациями, со всеми радиолокационными, светотехническими аппаратурой, все, которое должно быть, это где-то 1 200 000 000, сама полоса где-то около 600 миллионов. Володимир Буряк зазначив, що такі об'єкти, як новий аеропорт, зроблять Запоріжжя більш інвестиційно привабливим. Адже це впевненість у стабільному розвитку міста. До того ж, в обласному центрі розвивається туристична та культурна сфери. Буквально недавно був проведен впервые в городе Запорожье джазовый фестиваль. Ну, так, по отзывам, вроде бы неплохо получилось, при том, с представителями и Соединенных Штатов, и Франции, и наших местных, и украинских. Крім того, в Запоріжжі створені умови для розвитку бізнесу, зазначили учасники зустрічі. Со своей стороны, я как компания-производитель, находясь в Запорожье, неожиданно для себя открыла то, что город открыт, и так же, как и представители различных диаспор и консульств, поддержать любую инициативу предпринимателей. Спасибо за это всем. И я надеюсь, что мы в дальнейшем можем реализовать намного больше проектов для того, чтобы всем на благо развивать наш город и превращать его в новую культурную столицу Украины. Місто готове й до проведення серйозних міжнародних заходів, зазначили учасники. Наприклад, благодійного дипломатичного балу. Дуже хотілося сьогодні зробити хороший праздник, тому що цель благая. Ми займаємося дітками-сиротами, і ті гроші, і средства, і ті люди, які сьогодні прийдуть на проєкт, це буде зроблено для всіх дітей Запорізького регіону. Тому для нас це велике діло, діло честі. Присутні погодились, Запоріжжя дійсно відкрите для нових ідей. І цікаве для представників інших країн. Найближчим часом будуть обговорюватись можливості подальшої співпраці, розробки та реалізації спільних проєктів в різних сферах. Головне – підтримувати такі добрі стосунки, кажуть учасники зустрічі. Це наша перша зустріч, і я дуже радий, що наконец-то довелося, тому що не так уж часто виходить. Я хотів би також поблагодарити вас за підтримку грузинської діаспори, яка работает и существует в Запорожье. Пользуясь случаем, я официально хочу вас пригласить на прием, который проводится в Киеве. Если сможете приехать, будем очень рады. А для успішної реалізації майбутніх проєктів необхідно, щоб в Запоріжжі зберігався мир та спокій, зазначив міський голова. Тяжело ли, но пытаемся все-таки, чтобы в городе Запорожье было спокойствие. И я благодарен, в принципе, всем присутствующим здесь, о том, что немаловажный это и немалый вклад в спокойствие, как я всегда говорю, города Запорожье. Дарья Купляченко, Павло Полушко, ТВ5.
Яке воно, Запоріжжя, туристичне? Подивитися на різноманіття козацького краю приїжджають гості не тільки з усієї України, але і з-за кордону. Чим в цьому році дивуватимуть туристів, а можливо і жителів регіону є чим вразити, дізнавалися наші журналісти. Цими вихідними на каскаді фонтанів Райдуга пройшов фестиваль під назвою «Запоріжжя – місце щастя», присвячений туристичним новинкам, які цього року пропонує Запорізька область. Такий фестиваль у Запоріжжі проходить вже втретє. Мета – познайомити запоріжців та гостей міста з туристичними можливостями Запорізького краю. Цього року фестиваль налічує 60 учасників. Кам'яна могила пользується популярністю не тільки серед жителів Запорізької області. К нам приїжджають представники із інших країн і зі всієї України, тому кам'яна могила відома доволі. В 65 гротах кам'яної могили знаходяться рисунки, які були оставлені, починаючи з епохи позднього палеоліту до позднього середньовіков'я. Прямо під час фестивалю можна було замовити спеціальні тури історичними та культурними пам'ятками. Цікаву мандрівку своїм містом пропонувала жителька Мелітополя Оксана. Його жінка вважає тричі столицею України. По-перше, Черешнева і унікальні в центрі міста давні сади. Черешневі можна побачити лише, мабуть, в Мелітополі, а не десь там за смугою міста. По-друге, Мелітополь – це медова столиця України, адже назва Мелітополь прикладається як медове місто. По-третє, Мелітополь – це інтеркультурна столиця України. Саме у нас проживає більше 100 національностей. І тому у нас проводиться дуже багато інтеркультурних різноманітних заходів. Також до фестивалю завітали представники Київської, Харківської та Дніпропетровської області, а також Західної України, аби на власні очі побачити різноманіття козацького краю. Ми всі знаємо, що Запорізька область велика, гарна, красива, дуже гостинна, але не всі знають, куди можна поїхати на вікенд, куди можна поїхати там на тиждень відпочити на Азовське море, узбережжя Азовського моря. І тому ми вирішили 3 роки тому зробити такий фестиваль. Тетяна Кучеренко, Андрій Снісаренко, ТВ5. Всі вітання мамам. Подарунками і концертною програмою зустріли багатодітних матусь міста у Дубовому гаю. Це було не просто свято, а й можливість поспілкуватися між собою, ну і поділитися не тільки секретами, а й проблемами виховання. Наскільки важко і чи важко взагалі виховувати 3, 4 і навіть 5 дітей, дізнавалися наші журналісти. У парку, попри погану погоду, доволі людно. Тут зустрічаємо жінок, які прийшли зі своїми дітьми та чоловіками. Серед них і Тетяна. Нещодавно вона народила одразу 3 немовлят, попри те, що в неї вже є донька. Із новонароджених 2 близнюків – хлопчики. Бути мамою, мабуть, складно. Але сили я набираю тоді, коли підходжу до дітей. Навіть тоді, коли мені здається, вже сил немає, да, я підходжу до дітей, і я розумію, що сили відкуди доберуться знову. Вот. Для мене, чесно говоря, материнство – це не складно, це супер. Вот поэтому дай Бог всем деток побольше щастя в сім'ї. Ще одна мама Олена чекає на 5-го малюка. Хоча пригадує, 7 років тому, коли народилася дитина з особливими потребами, думала, що народжувати більше не буде. У мене перший ребенок Дашенька. Їй виходить 7. Ви знаєте, перші роди були тяжкі. Вона особлива у мене. Я не говорю, що вона больна, просто особлива. И после этого как-то до меня подходили и спрашивали, как ты можешь на второго, ну, она же у тебя не ходит, да, ну, вот, тебя, как ты можешь второго родить, а вдруг еще раз особенный получится. Но я эту мысль как-то отгоняла, потому что, ну, я всегда была против того, чтобы вообще аборты. Тепер в неї 4 дитини. Олена вагітна. Це не заважає їй займатися волонтерською та громадською діяльністю. Допомагає таким, як і вона. Все-таки, когда Бог дает, значит, ну, даст. И дальше сил побольше вложить в них, да. Я даже не знала, что у меня такое огромное сердце любить даже других детей. Ну, очень занимаюсь еще с другими детками. Благотворительность, да, у нас организация, которая детки, молодежь, семьи. Вот. І рада працювати з ними. Прийшли привітати жінок і військові. Сьогоднішній день ми беремо участь у даному заході, показуємо дефіле, клас-концерт духового оркестру і зіграємо сучасні твори наших естрадних, також зарубіжних композиторів, виконавців. Це клас-концерт, де оркестр грає, сходиться, розходиться рух разом з грою.
виходить. Вони грають і роблять фігури різні, під різні твори, під різну музику. Нагородити жінок завітали представники міської ради. Кажуть, будуть розвивати традицію святкування цього дня у нашому місті. Ми в тому році почали цю традицію. От в цьому році ми другий рік підряд проводимо масштабне мероприятие к Дню Матері. Раніше поздравляли, це було більш камерно. Зараз ми стараємося охватити більше кількість людей, вовлечь в це молодь, щоб підростаюче покоління воспитувалося образ матері, тому що це той чоловік, який на себе чаще всего несет все семейные хлопоты, воспитание детей. А это самое важное, что может быть у вас в жизни. А Тетяна, яка нещодавно народила триню, планує почати займатися спортом, аби бути прикладом для своїх дітей. В планах дальнейших заняться спортом, да, ну, немножко, так сказать, для себя. Вот. Но времени нет. Потому что с 6 утра и до 12 мы на ногах вообще не, ну, то есть, можно сказать, спорт дома. Пока времени нет. Я думаю, в дальнейшем обязательно выделим. Антон Рудак, Іван Дем'яненко, ТВ5. Вдосконалити місто своїми ідеями реально. Зробити щось корисне не важко, тим паче, якщо на це дають гроші. В Запоріжжі вже не перший рік діє проєкт, в якому беруть участь ініціативні містяни. Цей рік не виключення до 21 травня. Розказати про свою ідею може кожен. Всі подробиці про проєкт, як правильно подати заявку, куди, коли і для чого – далі у сюжеті. Організатори конкурсу «Ми – це місто» зазначають, із кожним роком бажаючих реалізувати свої ідеї все більше. Аби навчити учасників зрозуміло формулювати зміст власних проєктів та правильно оформлювати заявки, у Запоріжжі стартували підготовчі тренінги за участю експертів конкурсу. Всі ідеї класні, але люди, коли вони не можуть сформулювати чітко, що вони саме хочуть зробити, яким чином, то іноді тоді у експертів виникають питання, вони ставлять нижчі оцінки. То моя задача така і мета – максимально людям допомогти в цьому, щоб вони вміли це робити. На якихось прикладах показати, як це робиться. Зараз в Запоріжжі впроваджується пілотний проект з розвитку інклюзивної освіти. Тому Ірина Купчик планує відкрити дитячий ігровий майданчик у Дніпровському районі на базі інклюзивно-ресурсного центру. Тому ми так подумали, вирішили зробити такий дитячий майданчик, коли діти Дніпровського району будуть приходити до цього центру, поки чекають прийому, вони будуть знайомитися, гратися, розвиватися. І це соціалізація дітей. Інклюзивних дітей, дітей з особливими освітніми потребами. Майданчик буде обладнаний спеціальними гойдалками, а також сенсорною дошкою. У Дніпровському районі дітей, які потребують подібних зон для відпочинку, тисячі, каже Ірина. Понад приблизно 5 тисяч таких дітей взагалі, всіх нозологій, різних нозологій. Тому, звичайно, всі будуть приходити до цього центру, обстежуватися. Це діти від 2 до 18 років. Ще одна задача тренінгів для учасників конкурсу «Ми – це місто», кажуть експерти, розпізнати цікаву для міста ідею та розкрити її потенціал. Вся експертна рада – це є жителі Запоріжжя. І ті, хто подаються з проектами, теж жителі Запоріжжя. Всі знають ті проблеми, з якими ми стикаємося. І якщо ідея дійсно класна, і людина хоч якось на любому, хоч зовсім аматорському рівні, але все ж таки заповнить заявку. Якщо там класна ідея, то дійсно вона знайде підтримку. Тренінги пройшли і для педагогів. Зазвичай саме вони пропонують цікаві проекти для покращення навчального процесу та організації відпочинку школярів. Ми плануємо подавати на проект для розвитку туристичного напрямку. У нас є туристичний гурток, він потребує осучаснення свого інвентаря, і ми хочемо залучити більше дітей, популяризувати спорт серед дітей, молоді. Головна порада учасникам конкурсу «Ми – це місто», який проводить комбінат «Запоріжсталь», зважати не лише на зміст проєкту, а й на його презентацію. Мы провели такую очень важную, нужную встречу, на которой мы вместе постарались определить те детали, на которые надо обратить внимание, чтобы блюдо было не только красивым, но и вкусным, и подано было правильно. Я думаю, что у нас все получилось. Это важно, что есть такая инициатива, что мы вместе делаем наш город лучше. Вже зараз надійшло багато цікавих ідей. З кожним роком проекти стають більш креативними.
Для нас все проекты и все направления конкурса актуальны, важны и нужны. Конечно, хочется, чтобы они были более инновационные, чтобы больше было партнеров в проектах, чтобы больше было задействованных людей, чтобы количественные показатели были выше качественные, чтобы проекты жили. Но это относится ко всем направлениям, так как все, что нужно жителям города, нужно нам, как организаторам конкурса. З усіма умовами участі в конкурсу «Ми – це місто», який проводить комбінат «Запоріжсталь», можна ознайомитись на сайті. Заявки на участь прийматимуться до 21 травня. Тетяна Кучеренко, Олег Мовчанюк, Іван Дем'яненко, ТВ5. Це була остання інформація цього випуску. Більше ми розкажемо вже о 19-й. Запорізька версія у Книзі рекордів України. 100 команд боролися за звання найрозумніших. Маленькі, але вже кінологи. В Запоріжжі визначили кращого юного дресирувальника. Останній шанс поборотися за чемпіонство. У Запоріжжі зіграли кращі гандбольні команди країни. Дивіться програму «Ексклюзив» через кілька хвилин на ТВ5. Це була остання інформація випуску. Більше на нашому сайті. Для вас працювала Альона Матвієва. Чекаю на вас у ефірі о 19:00.